У Держслужбі з надзвичайних ситуацій України повідомили, що через рясні опади на Волині знеструмлені 20 населених пунктів над відновленням енергоподачі, в які зараз працюють бригади обленерго. Крім того, ускладнення метеоситуації 4 лютого прогнозують у Карпатах. Очікуються хуртовини та пориви вітру до 22 метрів на секунду. До 4 лютого у зв'язку з хуртовинами у горах Івано-Франківської та на високогір'ї Закарпатської областей зберігається, а 3-4 лютого у горах Львівської області очікується значна сніголавинна небезпека – третій рівень, попередили в ДСНС. Раніше і синоптик Наталка Діденко попередила про різку зміну погоди, зокрема вже на початку тижня. За її даними, з 5 лютого в Україні відчутно похолодає. Малюк – циклон, який впливає на ситуацію, народився над Італією.